Вітаю усіх, хто нас дивиться. Африканська чума свиней і пташиний грип – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в одній і іншій студії експерти, гості. У цій студії пан Володимир Богоніс, він заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Добрий вечір. І від цієї служби також його колега пан Володимир Марків, він начальник відділу організації протиепізіотичної роботи головного управління. І в іншій студії в нас пані Надія Годована, лікар-епідеміолог відділу особливо небезпечних інфекцій Тернопільського обласного лабораторного центру. І також у нас представники поліції є, це пан Олександр Розпутній, начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Вітаю усіх! Отже, мета сьогоднішньої нашої програми не тільки зараз дати зріз, от що відбувається, але і трішки більше розповісти про те, що власне собою представляють ці чума африканська і пташиний грип, ці хвороби для тварин, наскільки вони загрозливі, не загрозливі для людей. Давайте почнемо з того, коли це було виявлено і за яких обставин. Будь ласка. Так, можна. Дозвольте мені. Значить, я перш за все скажу, що африканська чума свиней – це, мабуть, одне з найбільш небезпечних, якщо не саме небезпечне захворювання, яке може зустрічатися у свинарстві. Тобто уточнюємо одразу, що це стосується тільки тварин. Так. Тварини, не тільки тварин, це стосується виключно свиней. Значить, вона поражає всі види свиней, незалежно від віку і статі. От викликається вірусом і закінчується, як правило, 100% загибеллю. Якщо вдатися коротко до історії, ну, сама назва свідчить за себе, що таке африканська чума свиней. Вона була занесла ще в 57-му році Іспанію в Португалію з Південної Африки і так поширилася по Європі. На території нашої держави, це ще тоді не була держава, 77-й рік, в Україні зареєстровано в Одеській області, де була, значить, вірус був занесений із Південної Америки, точніше з Бразилії. Тоді було знищено близько 100 тисяч свиней спалено. І якщо брати вдатися ще до новітньої нашої історії, значить, у 2012 році спалах перший був зареєстрований в Запорізькій області. Це таке селище Комишуватка, перепрошую, де був занесений з Росії. Відпочивальники з Росії разом з продуктами, значить, харчовими продуктами, занесли, і ті відходи були дані свиням в тім господарстві, де вони відпочивали, так воно пішло, так було поширення. Тобто ми зразу уточнюємо спосіб перенесення? Я зараз зупинюся. Значить, вже до того часу вона вже вирувала практично у всій Росії і в Грузії. Ну, ці між собою спори, вони кажуть, що ті тим занесли, а Росія каже, що це все-таки Грузія їм занесла. Значить, шляхи передачі того вірусу, різноманітні шляхи передачі, як і самі від самих тварин, від тварини до тварини, так само через продукцію тваринного походження, яка не пройшла термічної обробки. Тобто, якщо, скажімо, шинка чи сало, які не проварені, не прожарені, скажімо, ну, сало солять переважно, ніхто його не варить, от це може вони можуть зберігатися в цих продуктах від трохи, за деякими даними, навіть до 6 місяців. Якщо продукти, які пройшли термічну обробку, вони є цілком безпечними. Також я зауважу, що хвороба є цілком безпечна для людей. Навіть якщо би хтось не знав і, скажімо так, спожив м'ясо від тварини хворі на африканському чуму свиней, він не захворіє. Стоп, о, давайте на цьому зупинимося. Це дуже важливий аспект, тому що ми от поспілкувалися з тернополянами, і ми побачили, що люди мало мають інформації і мало знають про це. І коли є мало інформації, у людей породжуються міфи. От ми зараз, я попрошу наших режисерів дати оце бліц-опитування, а після цього ми надамо слово пані Наді, яка детальніше якраз розповість, наскільки це стосується, не стосується про те, що ми говоримо сьогодні людей. Що ви знаєте про африканську чуму свиней? Ну, знаєш, тільки свині хворі, на людей не передається ця хвороба. Там більше так, що навіть тут, десь в Барському районі, здається, в Тернополі є вже. Ну, так, коротко. Чого ви знаєте про африканську чуму свиней? Нічого. Серйозно, так, я не дивлюсь телевізор, якщо чесно. Ви не чули нічого? Ні, нічого не чула. Знаю, що це є дуже погана хвороба, особливо загроза для населення. І знаю точно, що з нею треба боротися. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про африканську чуму свиней? Ой, нічого. Це щось таке. Я не чув. Що ви чули або знаєте про африканську чуму свиней? Багато чого, а що я знаю? Знаю нічого такого. А так,
Знаєш, у Черкаській області десь там було щось таке. А що на Тернопільській? А, нічого, нічого. Чого ви знаєте про африканську чуму свиней? Не знаю. Нічого, нічого? Знаю, що люди нею не хворіють, але можуть бути переносчиками. Знаю, що може становити велику проблему для економіки, тому що, ну, якщо буде карантин, то буде заборонено вивозити з області будь-що. Не тільки свиней, але й інших тварин, зернові, продукцію харчування, будь-що. Ну, але знаю, що панікувати не потрібно, тому що все ж вивчено, все давно вже знають, що робити, як робити і на що робити. Так що якогось особливого страху немає. Головне, щоб держава дотримувала своїх зобов'язань і відшкодувала людям їхні втрати після того, як вони знищать своїх заражених або з підозрою на заражених свиней. Ну, ось так думають люди. Звичайно, що це не репрезентативне опитування. Це ми вибрали просто типові відповіді на запитання. Упродовж там 2 годин ми ходили по місту і спілкувалися з тернополянами. Це були типові відповіді. І як це не парадоксально? В час 21-го століття, коли інтернет є в телефоні, в комп'ютері і є телевізор, багато людей не має цієї інформації і, зокрема, не знає про те, що наскільки це стосується африканська чума свиней безпосередньо людей. Я хочу надати слово пані Надії. А от ви давайте тепер детальніше про це розкажіть і, так би мовити, заспокоїмо наших глядачів. Так, як вже звучало, африканська чума свиней не несе небезпеки для здоров'я населення області, оскільки людський організм є нечутливий до даного вірусу, і як наслідок людина не може хворіти даною хворобою. Скажіть, будь ласка, але випадки якісь були зафіксовані взагалом в історії? Ні. Коли людина от мала якісь симптоми, не мала? Випадків захворювання у світі не зареєстровано. Не було зареєстровано ніколи? Ніколи не реєструвалися випадки захворювання людей африканською чумою свиней. Проте існують різні наукові праці і проводилися різноманітні дослідження, як сказав один з учасників бліц-опитування, що людина може бути переносником даного віруса. Проте... І це якимось чином шкодить організму чи не шкодить? Ні. Вона це на організм не впливає, проте людина може, переносячи даний вірус, може служити, так сказати, таким проміжним переносником даної інфекції і послужити в ланцюгу передачі. Тобто далі тварини можуть їх заражатися. Так, але захворювання серед людей немає і не реєструється. В даному випадку ми можемо наше населення заспокоїти, щоб не хвилювалися і не переживали, ніхто не повинен захворіти. Гаразд, дуже вам дякую. І скажіть, будь ласка, одразу практична порада, бо ми кажемо, що людина може бути носієм. Як людям поводитися, коли вони от там в збаражі? Як їм поводитися для того, щоб максимально убезпечити, так мовити, решту територію області і не переносити цього вірусу? Значить, я би почав з того, що людина може бути механізмом передачі не через те, що вона може взяти віруса і свого організму передати, а лише через, скажімо, продукти забою, може переноситися він через предмети догляду, через взуття, через якусь ручну поклажу, через корми, як було вже сказано тут. Скажімо так, механізм передачі різний буває. Ну, як себе поводити? Перш за все, вірус може попасти, і людина може про це не знати. Ну, будь-яке захворювання, скажімо, якщо виникає у свиней, зразу треба негайно звертатися до служби ветеринарної медицини і повідомляти про захворювання. Ми в даний час будь-яку хворобу свиней розцінюємо потенційно як африканську чуму свиней. Тому що були такі випадки неодноразово, що здавалось би симптоми одні, а насправді це була африканська чума свиней. В даній ситуації, що виникла в збаражі, на жаль, цілком протилежна, скажімо так, ситуація вийшлася. Значить, повідомив не спеціаліста ветеринарної медицини, який працює в державній службі, а повідомив спеціаліста, який вже давно не працює, можливо, він і кваліфікований. Але він займався лікуванням, а лікування не дало ніякого результату.
Це тривало. І він же мав підозру, що це може бути. Я не знаю, чи він мав підозру, але результату не було. Тоді вони звернулися до спеціаліста ветеринарної медицини, тобто спеціаліста з Баранського району. Давайте нагадаємо, коли це було, бо я думаю, що багато глядачів, які знають. Аж 16 числа. Перші захворювання почалися і загибель почалися в кінці грудня. Це 30-31 грудня, а 16-го, аж січня він звернувся до служби ветеринарної медицини. Ці, значить, зразу запідозрили африканську чуму, відбрали під матеріал. Матеріал був направлений спочатку спершу в нашу регіональну державну лабораторію медицини. Там було так само запідозрено. Після того матеріал забрали до Львова, їхню регіональну лабораторію, і остаточний діагноз було, значить, встановлено державною науково-дослідним інститутом лабораторної діагностики та весна експертизи в місті Київ. Це яке число було? Це було число 19 числа вже в нас був. Остаточний діагноз. Остаточний діагноз. Так. З того, відколи ми почали, скажімо так, займатися, це прийшов практично, ну, 3 дні. 17 числа. Це перший випадок африканської чуми свиней на Тернопільщині. Я б сказав так, бо я почав з того, що перший випадок був на Запоріжжі, значить, за той період, на жаль. Я маю на увазі на Тернопільщині. Так, значить, в даний час всі області, які є за винятком, значить, Львівщини і Івано-Франківщини. Наша область була до недавно, кілька днів назад, була в тій трійці, де не було. Ще був Дніпропетровська область, але прийшло, на жаль, сьогодні так само повідомлення, що в них також виникла африканська чума свиней. Так, в всіх інших областях або була, або є на даний час. Практично всі наші сусіди кругом, за винятком Львова і Франківська, вже в себе реєстрували це захворювання. Гаразд. От виникає просте запитання. Чому це з'явилося з баражі? Так? Як так сталося? Звідки взялася ця чума? Значить, чому це з'явилося з баражі? Воно з'явилося з баражі, воно могло з'явитися де завгодно. Тому що, як я вже сказав... Ну, версії все одно якісь є. Двоє фахівців, можна версію... Остаточної версії конкретно, я знаю, що вам треба конкретно. Я можу вам сказати тільки, що ми можемо запідозрити. Ні, версії, припущення. Я розумію, що конкретно ви не можете сказати. Що прийшов через... Значить так, бо ми, проводячи розслідування, на місці там, де виникло, це вулиця Лесі Українки, така пані Мирунюк Надія Романівна, ми питали з них, питали годівлю, питали, чи якісь контакти були, можливо, хтось заходив. Приходять люди перед тим проводити забій свиней. Ну, а це місцеві люди, місцеві громадяни, які не їздять, скажімо так, по західній регіоні проводячи забій. Але на моє запитання, чи застосовуєте ви для годівлі свиней кухонні відходи? Ми отримали ствердну відповідь. Через це ми можемо в якійсь мірі передбачати, що, можливо, там десь якісь були відходи, якісь м'ясні, які не були проварені, але це все таки наше припущення. Тому що в інтернеті зараз різної інформації такої, що завгодно, і навіть в наш, скажімо так, город Західи, що ви, мовляв, повідомили, від нас така інформація не надходила. Єдине, що ми можемо припускати, що це прийшло через продукцію. Оскільки нема на території ні кабана дикого з баража, нічого такого іншого, щось спалахів якихось подібних. Були на території області, у нас підозри не раз. І були, зокрема, в Чортківському районі, в дикій фауні, були в Лановецькому районі, в індивідуальних господарствах населення. Ми привели матеріал в лабораторію, там результат, скажімо, був негативний. А тут, бачите, от направили, і результат позитивний. То кажуть, можливо, продукція тваринного походження. Отаке. Отакі ми мої. І наші версії ми сказали. Гаразд. Зазвичай, от, тобто, при таких випадках встановлюється карантин, так? Так, так? От коли було це прийнято рішення, і чи достатньо цієї 3-кілометрової зони? Це до вас, як до фахівців, питання, тобто, щоб ми знали, а може треба ширшу зону для того, щоб справді убезпечити? Тому що ми знаємо, що на Тернопільщині є свиноферми, і де дуже багато свиней. Значить, я хочу сказати, що у нас хвороба застала, скажімо так, несподівано. Я так трошки більше детально, якщо можна. Значить, ми були готові до того, і тому що, оскільки, я сказав, кругом нас, значить, хвороба реєструвалася, і ми допускали. Хотіли, звичайно, щоб цього не було, але ми допускали, що в будь-який момент може виникнути захворювання. Значить, ще тільки були перші симптоми, навіть не симптоми, а, скажімо так, повідомлення про захворювання, вже були вжиті заходи і службою ветеринарної медицини, і, значить, керівником управління Держпродспоживслужби в районі було видано розпорядження. Карантин був введений, значить, після того, як вже отриманий, ну, був остаточний результат. Оце 19 числа був отриманий остаточний результат і рішенням надзвичайної протиепізоотичної комісії при Збаразькій райдержадміністрації було введено карантин. На другий день розглядалася, 20 числа розглядала власна державна протиепізоотична комісія. От ми, визначена, в принципі, зона була
і раніше, але оскільки райони не мають права визначати зону нагляду, от вже це були визначені населені пункти в зоні нагляду. Зона захисту – це може бути від 3 до 20 кілометрів, а зона нагляду може бути і навіть до 150 кілометрів, від 20 до 150. Ми поки що, враховуючи, що захворювання було, скажімо так, на обмеженій території дуже, виникло в одному дворі, більше, на щастя, поширення поки що нема, я сподіваюся, що, можливо, він буде, ми взяли по мінімуму, взяли зону. Значить, захисту – це 3 кілометри. Це практично є. Тобто ви базувалися на тому, на кількох фактах, так, наскільки розумію. Перше – це кількість захворювань, так? Кількість хворих тварин. Кількість хворих тварин, в даному етапі ми дивилися. Що це враховували, не... от, все ж таки, Збараж це містечко, і де інтенсивний рух є, все ж таки, це не якесь глухе село. Інтенсивний рух і специфіка, яка в Збаражі, не така густота утримання свинопоголів'я, як є тут. І якщо взяти до уваги те, що ми локалізували і розширили більше джерело інфекції взяли, то я думаю, що на даному етапі ми прийняли розумне виважене рішення. Після цього не було ніяких зареєстрованих випадків того, що там знову... Поки що не зверталися до служби. Було, вони, розумієте, зараз люди вже бачать ту ситуацію, вони дують на холодне. І поросята гинуть не тільки від африканської чуми, вони від різних хворіб гинуть. Так. Як був зареєстрований один випадок, але підозра не підтвердилася на африканську чуму. Отруєння банальне було. Гаразд. Звертаємося зараз до іншої студії, до пана Олександра. Ну, і ви теж, так би мовити, підключитеся. Є трьохкілометрова зона. Як там працює, зокрема, ваша служба, пане Олександре, тобто Національна поліція? Ну, на органи Національної поліції, зокрема, Законом України про ветеринарну медицину, статтею 47, покладено ряд завдань та обов'язків. Зокрема, в частині того, що органи поліції, поліцейські, надають посильну допомогу в межах компетенції лікарям ветеринарної медицини, які більш, скажімо, проводять ці всі карантинні заходи. Значить, на даний час в трьохкілометровій зоні функціонує 3 пости, якими локалізовано цей мікрорайон міста, для того, щоб унеможливити вивіз. Тобто це всі центральні, це центральні дороги, так? Так, це центральні дороги. Інші шляхи перекриті, зокрема, бетонними блоками з метою недопущення несанкціонованого вивозу продуктів тваринництва чи кормів з тої території, де проводяться. Тобто інші карантин. Шляхи все ж таки перекриті, а тут просто поставлені блокпости і організована робота проїзду. Зрозуміло. Що потребує життєзабезпечення міста, того, щоб рух ми не припиняли. А скільки особового складу задіяно в цій роботі? Ну, на даний час, чи достатньо? На даний час задіяно достатня кількість. Це по 2 працівники поліції, які чергують на цих 3 постах. Плюс додатково ми надаємо працівників поліції, які спільно працюють з нашими колегами-ветеринарами, Держпродспоживслужбою в так званих групах вилучення. З метою недопущення порушень. Ось тут на екрані ми можемо побачити, власне, як працюють блокпости. І скажіть, будь ласка, от, яка функція от вашої служби? Хто там працює і що робите? Ну, можна я, якщо... Будь ласка, на блокпостах знаходяться ветеринарні спеціалісти, як сказав колега з поліції, також... Ну, на поліцію покладена така організаційна функція так. І нагляду, наскільки я розумію. Що таке блокпост? Блокпост – це палатка, де є буржуйка, де люди мають стіл, стілець, журнали. Вони і на блокпосту знаходиться, на дорозі знаходиться дезбар'єр. Ось цей ми бачимо зараз. Він заправлений дезрощином. І ще от спеціаліст ветеринарної медицини має такий бачок, і він обробляє колеса додатково. Це вже пересторога йде, тому що ви бачите мороз, зима, і дезрощин тобто, не дає такої дії. Тобто, скажімо, цей розчин, він не замерзає, бо все ж таки... Додається під час зимової погоди, під час морозу, додається від 10 до 20% солі в розчин, який тоді не замерзає. А розчину це не шкодить? Ні, розчину не шкодить, так.
розчинних шкод. І ведеться запис в журналі реєстрації всіх транспортних засобів, обробляються транспортні засоби при виїзді з карантинної зони. І отак функціонують блокпости круглосуточно. Скажіть, будь ласка, а скільки в день доводиться обробляти тим розчином вашим працівникам машин? Ну, то залежно від блокпоста і залежно від руху транспортних засобів. Від десятка там, до 2-3 десятків автомобілів. І от питання вже до пана Олександра. Чи були спроби все ж таки вивезти, врятувати із зони карантину тварину? Ну, те, що хочу сказати, що наші громадяни свідомі, громадяни зрозуміли ту небезпеку, яка несе в собі ця хвороба. І на подив, на здивування, жодна особа навіть не намагалася вивезти будь-яких продуктів тваринництва, тих кормів, що підлягають обмеженню з цієї трьохкілометрової зони. Ну, от давайте перерахуємо, бо от я тільки сфокусував увагу на тваринах. Бо всілякі там вже міфи ходять про те, що там люди там свиню в легкову машину на заднє сидіння завантажують і намагаються вивезти. Ну, це звичайно історії, коли таке відбувається, коли там є грип, завжди люди створюють різні такі історії для того, щоб, напевно, так, щоб жити було веселіше. Ось які справді продукти заборонені вивозити і за межі цього карантину. Але перед тим, як ви це будете говорити, у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло. Так, говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи можна тепер на ринках купляти поросят? Ось, дуже слушне запитання. Ми ще будемо його обговорювати далі в програмі, але, будь ласка, відповідь треба дати зараз. Дивіться, то, що розказував Володимир Іванович, що є зона, є джерело інфекції, зона захисту, зона нагляду, в яку входить 20-кілометрова зона, в принципі. Входить 20-кілометрову зону, входить 5 районів. Це Підволочиський, Лановецький, це зона Збаражський, нагляду. Це зона нагляду, 20-кілометрова. Підволочиський, Лановецький, Збаражський, Тернопільський і Зборівський населені пункти Зборівського району. Всього 93 населених пунктів. Місто Тернопіль, до речі, теж входить в зону нагляду. І комісії, Державної звичайної протипістичної комісії в даних районах прийняли рішення. Це на розгляд комісії. Зони захисту не можна, в зоні захисту, це в трьохкілометровій зоні, не можна проводити ярмарків живих тварин, не можна проводити ринків, на ринках продавати продукцію свинарства. А в зоні нагляду комісія як приймає на розгляд комісії. Якщо вона хоче забезпечити і перебування даних тварин, які є на цей, то вона вносить заборону і забороняє ринки. А в інших районах треба купляти, можна купляти поросята тільки з супровідними ветеринарними документами. Що це означає? Це ветеринарний документ вам гарантує те, що порося пройшло клінічний огляд, ветеринар обстежив гніздо поросят і свиноматку і видав документ, гарантує, що поросята здорові. А чи можна в таких випадках це справді гарантувати? Вони можуть бути здорові на той момент? Інкубаційний період африканської чуми свиней триває від 1 до 7 днів. Вона може бути здоровою, все через до 7 днів вона може проявитися хвороба, може захворіти. Тобто ви кажете, що це приймає комісія. Ми говоримо зараз про обласну комісію, чи це приймають районні комісії, ті райони, тих районів, які входять в 20-кілометрову зону. Тобто це ще раз перерахуємо, це Тернопільський? Тернопільський, Зборівський, Збаражський, Лановецький і Підволочиський район. Тобто 5 районів. Це не всі населені, це не цілі райони, це населені пункти тільки з тих районів. В межах 20-кілометрова зона. 20-кілометрової зони. Гаразд, дякую. І от зараз я пропоную якраз подивитися, як функціонують власні ці блокпости, три блокпости, які є навколо Збаража, як там люди відгукуються, як працюють ваші колеги і як працює, зокрема, теж Національна поліція. Попрошу режисерів дати матеріал до ефіру про блокпости Збаража. Ми знаходимося у місті Збараж, саме тут, при в'їзді на вулицю Довгу, розташований один із трьох блокпостів, на який відбувається дезінфекція автівок, які виїжджають із зараженої африканською чумою території. Поставили санбар'єр
через який проїжджають машини. І ті машини, що виїжджають, ми обробляємо їх 1,5% розчином біокліну. І сама тирса також злята розчином, 1,5% розчином біокліну, щоб не розносити інфекції далі. Блокпости працюють цілодобово. Тут чергують представники ветеринарної служби та правоохоронних органів. Вони слідкують за тим, аби кожна автівка була ретельно продезінфікована, а також перевіряють, чи не вивозять із ураженої африканським вірусом території свинину та м'ясопродукти. Були такі випадки, що люди просто вивозили і не знаючи, чи воно дійсно заражене, чи воно не заражене, але так стоїмо. І що в такому випадку ви робите? В такому випадку визиваємо відповідні служби, вони вже тоді перевіряють, беруть на аналіз, везуть і так далі, і документують. Все робимо для того, щоб не було вивозу м'яса за межі даної території. Представники місцевої влади стверджують, що ситуацію повністю контролюють і щодня здійснюють усі необхідні заходи, аби небезпечний вірус не поширювався. Спалах африканської чуми не на жарт налякав власників місцевих домогосподарств. Декотрі взялися власноруч вкорочувати життя тваринам, навіть не розібравшись, хворіють вони чи ні. Я би хотів, щоб все-таки звернутися до жителів з Баразького району, не панікувати нічого, тому що масово почали різати свині, луб'янки, черніхівці і так далі. Немає. Поки що це трьохкілометрова зона, це охоплює місто Збараж, Старий Збараж, Верняки і Залужа. І все, там, де буде та робота проводитися. Далі нема чого панікувати, тримати свині і нічого не робити. А то всі вирізають, вивозять переляк якийсь, нічого страшного немає. Якщо ситуацію стабілізують, карантин планують зняти через 40 днів після його оголошення. Керівник райдержадміністрації також закликає збаражчан з розумінням поставитися до заходів, спрямованих на оздоровлення території, зараженої вірусом африканської чуми. Людям будуть компенсувати від держави кошти, якщо ми будемо утилізовувати їхні свині. Тобто буде йти спеціальна комісія, будуть заміряти, будуть нараховувати кошти по спеціальному тарифу, не будуть міряти або важити, щоб оцінити, що завдано шкоду людям, які ще тримають свині. Ну, ось така ситуація. Ми це зараз відкоментуємо разом із фахівцями, але зараз на зв'язку якраз режисери кажуть, є телефонний дзвінок, тож ми слухаємо нашого глядача. Говоріть. Скажіть, будь ласка, а на ринку можна купляти м'ясо? Як знати, яке м'ясо можна купляти? Дякую. Ну, як яке, то оце. А от щодо, наскільки я розумію, людина цікавиться також, от, чи можна купувати м'ясо без застережень, адже ви ж сказали, що Тернопільський район входить в зону нагляду. Ну, є два типи. Я, правда, не знаю, звідки телефонує. Ну, я думаю, що у нас глядачка почула, що у нас є 5 районів, які, ну, не повністю, а 93 населених пункти, які навколо, власне, Збаража, і входять в зону нагляду. Це означає, що там фахівці працюють посилено. Отже. Дивіться, якщо можна. Дякую за запитання. Ринки є стихійні і ринки є агропродовольчі, офіційні ринки. На агропродовольчих ринках є лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на всіх ринках області. Забігаючи вперед, одразу скажу, що ми ще покажемо, власне, якраз роботу офіційного ринку м'яса, як там проходить все це облік і аналізи, і зробите собі висновки. І на даний час, воно було на контролі особливо, на даний час посилили контроль, і м'ясо поступає тільки з провідними ветеринарними документами на ринок, де проходить експертизу, і якщо на агропродовольчому ринку це м'ясо придатне для споживання. Якщо стихійний ринок, ну ми не гарантуємо, що там може бути, воно без будь-яких досліджень, і я б не радив на стихійних ринках закупляти продукцію тваринного походження. Але одразу робимо уточнення. Ну, якщо раптом, ну, навіть уявімо собі, що там навіть в зоні самі, може комусь шкода буде ту свою свиню, і людина думає, що от, може вона здорова. Вона насправді, там, наприклад, хвора, так? І людина її вбила і буде переробляти.
Так от давайте зразу, бо ми вже це частково говорили, але ще раз треба, бо я думаю, що такі запитання можуть бути, ми одразу вже будемо наперед давати. Вірус зберігається в салі, в копченостях до півроку, як вже було сказано. А якщо взяти, перевести на варені ковбаси, переробити або на тушонки, вірус тоді гине, і він загрози не становить. Ні для людини, як було сказано спеціалістами, ні також для тварин для передачі. Тобто, коли народяться нові міфи, і хтось скаже, що людині стало погано, тому що вона з'їла м'ясо свині, яка захворіла африканською чумою, значить це міф. Ось фахівці підтвердили. Ще раз хочу наголосити, що люди африканською чумою не хворіють. Хворіють тільки свині. Навіть інші види тварин не хворіють. Людина і інші види тварин, птиця, є переносчиками африканської чуми свиней. Чому це захворювання таке страшне? І таке актуальне на даний час. Тому що, ви знаєте, що у нас країна – це аграрна країна, переважно скотарство займається вирощуванням ВРХ, свинарством і птахівництвом. І свинарство є одна з провідних галузей тваринництва. І це ну і тому, що в Тернопільському районі є велика свиноферма. В Тернопільській області є 420, біля 420 тисяч свиней. Це дуже багато, навіть взяти, якщо порівнювати на рівень держави. Що це дійсно аграрна область. Найгустіше. Так, найгустіше свинарство. От тому так ми переживаємо, забили на сполох. І якщо ви бачите, які заходи проводяться, і ще більше хочу сказати, з карантинної зони, от там, де розставлені блокпости, де накладений карантин, не можна вивозити, поки не буде зняття карантину, як продукції тваринного походження, так і продукції рослинного походження. Що маю на увазі? Це зерно, це молоко, це свинарство, як так м'ясо. Ви бачите, свинина. Що йде заборона, свинина йде заборона. Гаразд. Воно економічно таке шкоду завдає. Гаразд. Значить, зараз надаємо слово пану Олександру, він в іншій студії, і будемо говорити про блокпости. Вони можуть пересуватися і в даний час пересуваються, так? На даний час прийнято рішення з метою посилення контролю і недопущення все-таки поширення тої хвороби, хоч ситуація на даний час і задовільна, пересуваються блокпости до меж нашої зони. Що це значить? На даний час буде створено 4 карантинних поста, діяльність яких буде організована на основних в'їздах в місто Збараж. Це в'їзд з сторони Старого Збаража по вулиці Садовій, в'їзд місто Збараж по вулиці Данила Галицький з сторони міста Ланівці. Третій пост буде на Івана Франка, в'їзд зі сторони села Базаринці. Четвертий пост – це в самому Збаражі по вулиці Грушевської біля залізничного переїзду. Звертаємо увагу особливо водіїв транспортних засобів, які будуть рухатися сьогодні вночі, що всі інші виїзди та в'їзди в місто будуть перекриті залізобетонними конструкціями. На даний час проводяться роботи по переміщенню цих ветеринарних постів, по встановленню цих конструкцій, по встановленню відповідних дорожніх знаків. Гаразд. Тепер скажіть, будь ласка, чи планує щось поліція в напрямку превентивної роботи, бо у вас так і посада звучить? Значить, Національною поліцією і Держпродспоживслужбою сплановано ряд заходів, зокрема, деякі ми вже проводимо, деякі будемо продовжувати проводити, дещо посилимо. Планом визначено ряд цих заходів. Зокрема, давайте, щоб зокрема, зони нагляду. От яка робота ведеться поліцією от в зоні нагляду? От в зоні нагляду, що буде здійснено? Значить, проводиться відпрацювання працівниками поліції, зокрема, територій, що знаходяться в цій зоні, з метою виявлення суб'єктів господарювання, які здійснюють вирощування поголів'я свиней в комерційних цілях без відповідних на це дозволів оформлення відповідних як суб'єкта господарювання. І проводиться зараз також посилено роботу з користувачами мисливських угідь щодо дотримання правил відстрілу диких кабанів. Проводиться також робота щодо виявлення стихійних ринків, де може реалізовуватись продукція з зони, хоча ми і не допустили витоку, але можливо, з інших населених пунктів, інших областей, які неблагополучні. Ну і звичайних наших ринків, які всі знають, які розташовані згідно всіх правил і норм.
Гаразд, дякую. Скажіть, будь ласка, чи працюєте ви, зокрема, бо ви говорили, зробили акцент на тих, хто не має відповідних дозволів. А чи і ваша служба, зокрема, як ви сьогодні працюєте всі разом з тими власниками великих свиноферм? Тобто, які там заходи на сьогодні запроваджені? Якщо можна. Власники великих свиноферм, вони розуміють ту проблему, проблематику, вони переживають, вони, тому що вони, якщо брати далі, при вилученні і знищенні свиней, якщо виникає африканська чума свиней, в населення є механізм відшкодування коштів. А на великих підприємствах і на підприємствах, які юридичні особи мають, відшкодування не проводиться, немає механізму відшкодування, то не передбачено. І бізнес втратить свої всі доходи. Тому великі свиногосподарства, з ними саме легше працювати, вони самі організовують блокпости навкруг своїх свиногосподарств, вони перевели всі свиногосподарства на закритий режим роботи. Що це означає? Це означає, що люди, які там працюють, приходять, є санпропускник, роздіваються, приймають душ, передіваються в робочу форму і заходять на територію. І так само назад. Робоча форма з території не виноситься, вона там і є пральні машини, вони там перуть, проводять стірку цього робочого одягу. І заїзд транспорту, який не відноситься до свиногосподарств, він не проходить. Якщо навіть йде вигрузка свиней на продаж, то великі свиногосподарства поробили такі відгрузочні бункера, де заганяють свиней, і вони ліфтом подається на машину, що машина на території не заїжджає. Сама гірша ситуація – це з тими малими господарствами від 30 до 400 голів свиней, які неможливо перевести на закритий режим роботи, тому що людина, вона дивиться, вона багато не втрачає, вона не має змоги побудувати ті санпропускники, не має змоги огородити це приміщення. Це людям не рентабельно. Скажімо так, не рентабельно. І от там це є джерела, які потенційні збудника інфекції. Їздять дуже багато ті возики, що збирають поросята, збирають свині, вони закупляють від Житомира, від Любара. Оце основна проблема наша зараз на даний час. Ну, бачите, повноваження. А як працюєте взагалі з одноосібниками? Там дві-три свині, одну мають люди по селах. Тільки роз'яснена робота. Тільки роз'яснена робота проводиться. Тому що не передбачено законодавством будь-яких шляхів. Я думаю, що бачите, всі області поражені. За минулий рік, в 2016 році, було виявлено 96 неблагополучних пунктів по африканській чумі свиней. Починаючи з 2012 року, виявлено 168 неблагополучних пунктів. Цього року, в 2017 році, вже приблизно десь біля 7 неблагополучних пунктів є. Тут сьогодні провела селекторну нараду міністр аграрної політики Кутовий Тарас Вікторович і голова Держпродспоживслужби Володимир Іванович Лапа, де було чітко наголошено, сказано, що переводити на закритий режим роботи, дивитися, яке підприємство підпадає під біобезпеку, яке себе забезпечує недопущенням африканської чуми свиней. І я думаю, що на рівні держави треба вирішувати питання по тих малих господарствах, свиногосподарствах, які тримають по 40, по 50, по 100 голів свиней, щоб, якщо не можеш уберегти поголів'ї від занесення збудника африканської чуми свиней, треба перекваліфіковуватися, треба міняти профіль. Скажіть, будь ласка, от зараз оці, власне, в зоні карантину, що там з тими свинями, які люди тримають, там одноосібники і підприємства. Що там? Якщо можна, я з вашого дозволу. Вони мусять всіх їх знищити, так? В зоні карантину практично так само проводиться робота. Бачите, так вийшло вже, як тут було сказано, і деякі глядачі казали, що люди ще, навіть не дочекавшись того вилучення, окремо взяли, порізали свиней, поробили тушонки, що вони з ними зробили, не недостеменно нам відомо. Ми не можемо поставити коло кожного двора, скажімо, ветеринарного спеціаліста чи інспектора поліції, щоб слідкувати за кожним. Ми надіємося, звичайно, на сумління, на совість кожної людини.
Якщо він зробив, звичайно, це пробив той забій, пробив тушонки, це одне питання. Друге питання, якщо він вивіз десь підпільно, невідомо куди. Через сотні пусти працюємо, як ви бачили, відкривають багажник, заглядає служба в транспорт. Значить, з нами вилучено за сьогодні, починаючи, скажімо, дуже вже мало, по-моєму, 2-3 голови всього-навсього, це в тій зоні, частині з баража. Ну і було попередньо, значить, спалено 12 трупів в тому господарстві, де виникла африканська чума свиней. Я б ще додаю кілька слів, якщо можна, по спеціалізованих господарствах. У нас є в області в реєстрі спеціальному 144 спеціалізованих господарства, де утримується від 100 і до, я б сказав, до 100 тисяч свиней. Дійсно, як казав Володимир Васильович, що менше проблем є з тими господарствами великими. Вони розуміють, тому що це їхній бізнес, і вони розуміють, що може пройти втрата його. От і ну навіть з таких господарств мають і по кілька тисяч свиней. Якщо б я сказав, що вони працюють всі в закритому режимі роботи, я би кривив душею. Далеко не всі. Можливо, зараз настане в них зрозуміння. От як би не було пізно. Ми дивимося справи. Ще є такі в нас господарства на території області, значить, які практично не завжди доходять туди, скажімо так, контроль. Тим більше контролю зараз заборони, знаєте, що мораторій на перевірки. От є такі господарства, підсобні господарства пенітенціарної служби. Я десь кілька років тому проводив самообстеження, була вказівка така з главка нашого, наші в Добриводах, в Чорткові і в Купичинцях. Що нас найбільше цікавило, чи проводиться годівля, підгодівля свиней кухонними відходами? Звичайно, що так. От ми дали вказівку, звичайно, вжили тоді ще страшні станції до таких керівників, але знову ж таки стояти клони ми не можемо. А там так буває, що дійсно відвідують всякі особи, які там перебувають, до них може бути відвідачі з цілої України і можуть завести що завгодно. Так що тут також є дуже велика загроза. Гаразд, гаразд, дякую. Отже, ну, ми так практично більшості питань, які стосуються африканської чуми свиней, охопили. Вже не дуже багато часу залишається для нашої програми і пропоную ще перейти до іншого питання – це пташиного грипу. Давайте зараз розповімо, яка тут ситуація. Ми знаємо, що виявили це на річці Дністер. Так, в Бурщицькому районі, в селі Вільховець, Мельниця-Подільської громади. І пташиним грипом захворіли лебеді. Будь ласка. Дивіться, яка ситуація. На плесі Дністра, там в даний момент, де знаходяться лебеді, їх було біля 150 голів. 150 голів. 50 років там лебедів не зимували. Це перший рік, що вони прилетіли. Почалося тоді, як ті морози 12-13 числа почалася загибель цих лебедів. Десь загинуло за 5 днів біля 30 голів, 25 голів лебедів. Ми відібрали зразу тільки перші, пішла перша загибель, прийшло повідомлення, виїхала комісія, відібрала матеріал, направили в Київ на дослідження. Ми підозрювали, що тому що лебеді є 80% носії грипу цієї птиці. І відібрали матеріал, Київський науково-дослідний інститут підтвердив діагноз грип птиці. Село Вільхівець знаходиться десь 50 кілометрів від села Чорторея Чернівецької області, де також скоріше два тижні перед тим, перед нашим, підтвердився також грип птиці. Но там ще підтвердилося в населеному пункту серед домашньої птиці, серед курей. Ми провели засідання звичайної протипсидичної комісії, окреслили, наклали карантинні обмеження, окреслили зони. Розпорядженням головного державного інспектора, виконуючого обов'язки начальника Держпродспоживслужби в Бурщицькому районі, видано розпорядження про утримання домашньої птиці в закритому режимі вдома. І поки що контролюємо, моніторимо ситуацію. Вже днів 9 загибелі немає лебедів і домашня птиця не гине. Грип птиці, вернуся на початок, це контагіозна хвороба, вірусна контагіозна хвороба. В принципі, вона хворіють нею люди грипом. І в організмі птиці, особливо в лебеді, в дикій птиці, попадає вірус штаму А під типу H5H7, і вона проводить мутації, і ну не можна, що не можна. У нас є пані Надія, вона так розповість, чи є загроза для людей в даній ситуації. Дякую. Пані Надія, вам слово.
Так, даний підтип вірусу AH5, він має дві особливості з трьох, які характерні для вірусів, які викликають пандемії. А це саме, тобто новий підтип вірусу грипу А, і вірус має отримати здатність до розмноження в організмі людини та виклику важкого захворювання, і також даний вірус повинен передаватися від людини до людини. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, епідеміологічні та вірусологічні дані свідчать про те, що грип типу AH5 не має здатності до стійкої передачі від людини до людини. Загалом з 2003 року у 16 країнах світу зареєстровано 856 випадків даного захворювання у людей. Яким захворіли, власне... Ні, там розрізняють різні підтипи, але все ж таки це був пташиний грип, лабораторно підтверджений. І характерним для цього захворювання є те, що воно перебігає важко і викликає летальність. Тобто показники летальності сягають до 60%. На даний час для населення області небезпеки немає, оскільки, щоб виникло захворювання, необхідно, щоб спрацював, по-перше, механізм передачі. А для цього треба... А коли він може спрацювати? Оце якраз дуже важливий нюанс. Ну, в даному випадку потрібно, щоб був тісний контакт з птицею чи навколишнім інфікованим навколишнім середовищем. Так, але ми пам'ятаємо, що люди, от навіть нам на наш канал повідомляли, що от там в нас є лебеді, ми їм допомагаємо вижити, ми їх годуємо. І відео нам присилали, там діти ходили і справді годували їх і так далі. Ну, зараз пані Надія завершить і тоді. Отже, тобто має бути тісний контакт. Так, має бути тісний контакт. Ну, проте я думаю, що в нас не настільки тісний. Якщо здалеку люди покормили лебедя, це вони не піддалися. Тобто ви маєте на увазі такий тісний контакт, як, наприклад, з свійською птицею, так, яку там тримають вдома. Ну, взагалом цей вірус реєструється в країнах Західної Африки, в Європі, Азії, в Китаї, де ми знаємо, можливо, є культ птиці на різних інтернет-роликах представлені тісні контакти, коли людина, можливо, і спить, і тримає на плечі деякі види птиці. Тому в даному випадку ризику виникнення захворювання немає. Але про всяк випадок можна бути обережнішим. Так. Дякую вам. Будь ласка. Хочу повернутися до того, що ви говорили. Дійсно, такі факти і такі були репліки, що треба розібрати по домівках тих лебедів, обігріти, нагодувати. Лебеді – це є дикі тварини. І якщо є плесо ріки не замерзле, він собі має давати раду сам. Будь-яка серйозна підгодівля корита з зерном або більш годівля хлібом – це є не... непривичний корм для лебедя і викликає запалення шлунково-кишкового тракту і пониження резистентності організму, і тоді може проявитися хвороба. Тобто ви натякаєте на те, що люди могли, так би мовити, і допомогти захворіти лебедям? Ну, там багато є факторів. Є фактор того, що морози трималися, 19-20 градусів пару днів трималися, замерзло плесо, лебеді не могли дістати корму і підгодівля, і воно так все докупи. А тим більше, що реєструється, от починаючи від жовтня місяця і завершуються останніми днями, в нас приходять повідомлення, 13 країн Європи виникають іменно захворювання грипу птиці. І це, що нас бентежить, це наші ближні сусіди. Це і Словаччина, і Чехія, і Польща, і Румунія, і Німеччина, вже не кажучи про Голландію, Данію і Великобританію, так, різні країни. Ще що хочу сказати,
Ну, які заходи зараз проводяться, враховуючи, там, де ті лебеді є? Тобто, що зараз робить ваша служба? Згідно інструкції... От, бачите, одночасно збіглося тут африканська чума, а там лебеді. Практично одночасно на греб поставили діагноз, а на африканську чуму підозру. Отак воно у нас прийшло. Заходи, які провелися за рішенням Державної звичайної протипістичної комісії, наклали на річку шириною 100 метрів і довжиною 3 кілометри карантинні обмеження. Там поставили яким чином? Ну, як сказати, попередили населення менше контактувати, де є проїзд або підхід до річки, поклали дезбар'єр. Спеціалісти ветеринарної медицини, там дежурні тому дезбар'єри, заправляють, обробляють, якщо машина проїжджає, колеса. Також огородили так територію, попереджують людей, роз'яснювальну роботу ведуть. Нам саме основне, щоб не попало в птиці населення, до сільської птиці. Бо тоді значно підвищується ризик контакту близького. Безперечно. Тоді накладається вже не карантинні обмеження, на населений пункт накладається карантин, вилучається птиця, умертвляється безкровним шляхом і спалюється. От тоді вже такі заходи проводяться. На даний час ми просто моніторимо ситуацію. 13 сіл підпадає під захисну зону, зону нагляду, де спеціалісти ветеринарної медицини обходять і проводять перепис птиці. А що з лебедями? А з лебедями ми моніторимо, контролюємо ситуацію. Вони не відлітають і не прилітають, не додаються. До речі, загиблих лебедів були вони окільцовані і на кільцях, польські кільця, що вони з Польщі прилетіли. Гданськ було таке. Так що ми бачимо, що це міграція проходить, лебеді, і нікуди ми не дінемося. Просто треба обмежити доступ і посилити контроль по недопущенню контакту. А вистачає фахівців розповісти людям про це? Бо 13 сіл, а зараз у вас навантаження, так би мовити. 5 районів, 93 населених пункти під наглядом і плюс ще... Я думаю, що на перспективу будемо виходити. В нас служба ветеринарної медицини, це лікарні і лабораторії, фінансуються з обласного бюджету. Будемо виходити, будемо пояснювати ситуацію для виділення коштів. Дійсно, у нас мало працівників, мало спеціалістів, які працюють в населених пунктах. Тому що йде оптимізація, йде вивільнення, йде скорочення. А загрози зростають, як бачимо. Так, воно пропорційно йде. Якщо зменшуються фахівці, збільшуються загрози. Тоді ставлю запитання таким чином. Маємо 13 сіл в Борщівському районі, це Борщівський район. Скільки у вас там фахівців, яких можна, так мовити, з однієї території перекинути туди, щоб вони допомагали в зоні зараження? В лікарні ветеринарної медицини в Борщівському районі працює 20 чоловік. З них ветеринарних фахівців десь 16-17 чоловік. Це враховуючи дільниці. Так, це враховуючи дільниці, які це в Борщівському районі є. Ну, поки що раду дають. Ми повернемося ще раз до проблеми африканської чуми свиней. Ми дійсно видали наказ, я підписав наказ по залученню районів. От, і вже сьогодні приїхали перші спеціалісти, 12 чоловік, їх поселили в Збаражі для допомоги, тому що теж треба ходити по селах, проводити огляд, проводити... Довколішніх, які найближче до Збаражі. Так, то ми на блокпости 12 чоловік запросили спеціалісти ветеринарної медицини з інших районів. Таким вахтовим методом будемо працювати, щоб перекрити недостачу фахівців. Будь ласка. От, власне, ми з Борщівського району залучали, брали з інших районів, з Шумського, Гусятинського, Кременецького. А в Борщівському районі, в зв'язку з тим, що там гриб птиці виник, ми на тої роботи, роботи на блокпостах спеціалістів залучали. Я також скажу, що засідання, коли проходило Державної звичайної протипістичної комісії про обласні державні адміністрації, то в ньому тут був запрошений директор того про національного парку Дністровський каньйон. От, і в нас якісь міри трошки навіть виникла дискусія. Значить, ми настоювали на те, і ще на засіданні ДНПК в Борщівському районі, щоб тих птиць не годувати. Я вже казав Володимир Васильович, тому що то нічого не дає, може навіть нашкодити. У них трохи інакша думка. От, але всякому разі, мені здається, що нам вдалося переконати населення, щоб ми підгодовували, хоч би ще з такої причини, тому що там ми бачили в тих жолобах, значить, де зерно є, де пшениця, маса горбців.
різних... Тобто збільшується... Так, синантропна птиця, яка може перелетіти з того корита в двір і може загнестися так, що тут загроза ще така, що ще можливо зараження через птицю, через синантропну птицю. Я розумію, в якійсь мірі може я виключу на себе вогонь, але я категорично проти того, при всій моїй повазі, при це прекрасні птахи, прекрасні лебені, але їх годувати не треба, хоч би з тої причини, щоб не занести в населений пункт. Бо якщо туди занесемо, це буде серйозний проблем, такий самий, як при АЧС. Треба буде нищити, палити і так далі. Гаразд. Але я от все одно хочу вас запитати, незважаючи на це, що ви рекомендуєте не годувати. Ну все ж таки, допустимо, не переконали ми людей, що не годувати. Тоді як годувати так, щоб уникнути, щоб це птиць засвоювалася нормально, ця їжа, яка це має бути їжа, б, щоб уникнути перенесення от якихось частинок іншими птицями тої їжі. Ну, немає такого механізму. Є, от і ми консультувалися з орнітологами, і орнітологи доказують, що якщо є хоча б метр на метр не замерзлої водойми, лебедь шиєю дістає собі корм, йому вистачає. Якщо тільки починаємо годувати, він втрачає здатність, він до добра привикають. Інстинкт до добутку корму. Тобто, грубо кажучи, розбалансовується його справді природній інстинкт. Усвоює. Він жиріє, він не може тоді літати, не може відлетіти, не може і стає отакий одомашнений лебедь. Він же нікуди не стає. Якщо зацікавлені особи, які хочуть, щоб лебеді постійно, щоб привабити туристів. Щоб вони вижили, так, то вони не вижили. Треба їх годувати. Так. Ось бачите, скільки цікавої і важливої інформації ми сьогодні сказали. Передаємо слово пані Надії. І от все одно в мене таке запитання, бо ризики все ж таки є. Ризики є. І в мене от запитання таке, а симптоми і... Перше, ви назвете симптоми хворої птиці, щоб люди теж знали. Я думаю, що не тільки варто їм говорити про те, що не треба там годувати, там оберігатися від тої зони там, і так далі. Але водночас все ж таки поінформований і озброєний. Симптоми хворої птиці, а ви, пані Надія, симптоми хворої людини на цей грип, пташиний грип. Зараз розкажете, ми сам перед це послухаємо, потім... Не розкажете ви. Будь ласка. Ну, перш за все, якщо говорити суто по, скажімо, про свійську, про домашню птицю. Значить, перш за все, якщо кури, скажімо, цілковито або частково втрачається яйценосність, виходить хрипи, які голос не специфічні для того виду тварин. Але ті симптоми вони характерні для другої захворювання. Може бути при хворобі Ньюкасла, яка інколи реєструється. Так що тут єдине, що можемо запідозрити при подрості, наприклад, лебедів, це було пораження легень, блок крововили на внутрішніх горинах. Але остаточний діагноз... Але це можна вже визначити тільки коли вже... Остаточний діагноз тільки навіть не то, що по патанатомії, але ще лабораторно. Так що якщо навіть ми щось і запідозрили, це не значить, що грип. В даній ситуації було підтверджено лабораторно. Тобто симптомів таких візуальних, практично... Хочу додати, водоплавна птиця, качки, вони безсимптомно хворіють, що навіть не проявляється, тільки загибель. Як йде загибель птиці, тоді треба підозру, і є епізотична ситуація, схильна до занесення грипу птиці, тоді треба підозрювати вже грип. І одразу повідомляти вашу службу, наскільки розумію. Навіть гадаю, що при тих симптомах, які ви назвали, хоч вони характерні для інших хвороб птиці, все одно треба попереджати, особливо тим, хто є в зоні цій, близький до зони пташиного грипу зараз, вони краще мають вас повідомляти, так, наскільки я розумію? Я б сказав, що навіть для перехворілих, ті, що інколи перехворіли, вони тривалий час залишаються вірусоносіями. Вони самі не хворіють, тому що вони їх так званий нестерильний імунітет, вони можуть легко передавати іншим, скажімо так, видам птиці. Гаразд. Пані Надія? Клінічна симптоматика пташиного грипу не відрізняється від сезонного людського грипу. Тобто для нього характерне підвищення температури вище 38 градусів, поява кашлю, болю в м'язах, головного болю, потім приєднується пневмонії і так далі. Віддиференціювати ці два грипи можна лише лабораторними методами, а саме полімеразно-ланцюговою реакцією, яка нам видасть результат і вкаже, який саме підтип грипу А, бо циркулює у нас сьогодні в Тернопільській області сезонний грип типу А-H1 і А-H3. Тобто А у диких лебедів зареєстрований підтип А-H5.
Тобто віддиференціювати ці грипи ми можемо лише лабораторними методами. Ну, хочу застерегти населення, якщо в разі контакту з птицею, чи дикою, чи домашньою у вас з'явилися ознаки гострого респіраторного захворювання, потрібно негайно звернутися до лікаря, бо все ж таки перебіг є важким. І обов'язково щоб... сказати от ті свої спостереження, що, наприклад, це справді після там контакту з птицею, так? Так, бажано вказувати на ці моменти, бо тому що це є свого роду такий епідеміологічний анамнез, який може нам також посприяти у встановленні правильного діагнозу і, відповідно, назначити лабораторне обстеження даної особи. Ну, все ж таки, в індивідуальному аспекті людям потрібно уникати контакту з птахами, особливо дітям наголошувати на те, щоб не контактували, не гралися з дикими чи хворими домашніми птахами загалом, і своєчасно зверталися за медичною допомогою. Дякую. Ну, у нас залишилося буквально 1-2 хвилини. На завершення ваші ще раз поради нашим глядачам щодо африканської чуми свини і пташиного грипу, як вони мають поводитися, що вони мають робити. Ну, головне, це, звичайно, не панікувати. І які інструкції, то я думаю, ви зараз скажете. Будь ласка. Ну, перша така не панікувати. Якщо є якась загибель свиней або загибель птиці, повідомляти спеціалістів державної ветеринарної медицини. Вони мають всі методи для того, щоб локалізувати, дослідити, поставити діагноз і або спростувати діагноз. І по-друге, якщо купляти свинину тільки на агропродовольчих ринках, не на стихійних ринках. Ну і по-третє, дотримуватися елементарних правил гігієни. Оце основне. Постійно мити руки при прийманні їжі. Гаразд. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі, за ту інформацію, яку ви сьогодні видали в ефір, і сподіваюся, вона глядачам згодиться. Бо, як ми бачили, не всі наші глядачі можуть знати стільки інформації, звичайно, як фахівці, але, звичайно, такі побутові речі, які стосуються африканської чуми свини і пташиного грипу, треба нам знати, бо ті загрози все частішують. Я вам дякую за те, що ви нас дивилися. Бувайте здорові!